Римської церкви Курт Кох призвав православні церкви признати первенство Папи Римського, або, по його словам, було у православних більше порядка. Який порядок мав у виду кардинал Курт Кох? Який порядок мав, попробуємо розібратися. На його мнення читали ми дуже добру відповідь протодіякона Владимира Василика. Ведь там по случаю неділі молитви за християнське єдинство президент Папського совета по содействию християнському єдинству, таку має должність, кардинал Курт Кох опублікував свої розмишлення про синодальність, соборність і з екуменічної точки зрения. Про то сообщає сайт Новості Ватикана. Но упоминає случаї розділення між православними церквами, скажемо йому так. Шановний пане Кох, а хто винуватий в розділенню церкви у 1054 годі? Відповідь – Рим. Це було рішення папи. А хто винуватий пак і в розколі Європи в час Возрождення, іменуємого як епоха просвіщення? А пак хто ж создавав римокатолицькі проекти создання унії Флорентійської, коли тільки біди принесла розділення Брестської, Ужгородської унії і прочих різних акцій насильницького переведення православних в католичество? Хто це думав? Хто це придумав? Православні? Ні. Со сторони же православних церквей, продовжує кардинал Кох, ми можемо чекати признання того, що первенство на вселенському уровню не лише возможно, но і легітимно із богословської точки зрення. Но, каже, і ще даже необхідно, про це свідчить міжправославне напряження, прежде всього проявив себе після Всеправославного собора у 2016 році. Він показав, що служення єдинства на вселенському уровні не може ограничитися простим почетним первенством чести, но должно включати право, силу первенства. Так думає римокатолик, то його право. Курт Кох вважає, що первенство єпископа Рима – це не просто юридичне доповнення до євхаристичної еклезіології, но воно основано на ній. І це первенство націлено на осуществлення євхаристичного общення, думає він, і на то, аби помішати противопоставленню одного алтаря другому. Бо як первенство, так і синодальна соборність іміють глибоку літургічно-євхаристичну природу, сказано в сообщенні на сайті. К словам кардинала Коха треба віднестися з усю серйозністю. І не лише тільки тому, що він говорить, но і в тих моментах, в чому він проговорився. В міжправославних проблемах є, і, звісно, напряженість. Но з чим вона зв'язана? Не з самим православ'ям, а со стремленням патріарха Варфоломея присвоїти собі папську честь, первенство чести, но і первенство власти хоче. Оцих амбіцій стоне нелем тепер Українська православна церква Руська, но й сербська, болгарська і ряд других церквей. В тому числі, кстати, і самі греческі, милий нам русинам Афон страдає. Так що тут не православ'я має свої проблеми, а лічність, котра оказалася на Константинопольському престолі. Кардинал Кох заявив відносно того, що первенство чести, а не первенство власти в Римі являється гарантом євхаристичного єдинства і єдинства церкви. Но перебачте, історія говорить про обратное. В перших 9-11 віках претензії Рима на первенство власти у християнському світі привели к розколу між Западом і Востоком. Невже вони забили? А по суті діла не лише до розкола, а й до відпадіння всього Запада в єресь. Латинська церква проявилася або придумала нові віровчення, яких древня церква не знала.
и к разрушению того самого євхаристичного єдинства між Западом і Востоком, за котрое хлопоче кардинал Кох. І, наконець, зовсім недавно ми відмітили 500-ліття реформації. Іменно учення о первенстві власти з його непомірними налоговими требуваннями, купі з непосильними фінансовими налогами на людей Європи визвало тот ужасний розкол, котрий привів до появлення протестантизму. Не забудьмо, протестанти – законнорождені діти римокатоликів. Сектантство – це їхні діти. Вот оно, розділено є євхаристичне єдинство. Вот. Невжелі у того кардинала не є думати, що свої би проблеми рішив? І, наконець, протестантизм, як такий, способствував тому, щоб почти вся Європа пішла із церкви, із католицької вийшла вон. Во времена просвіщення великих революцій кілька людей не лише дійшло до церкви, а й, може, й стали люди невіруючі. Тому що європейці протестували у началі, скільки могли. Но вони не тільки проти Христа протестували, скільки проти папи і папського учення. Проти того, що там придумувалися нового на Римському престолі. Римокатолицька церква не оставила їм ніякого виходу і ніякої можливості для розрішення тих проблем первенства власти римського священника, а точніше, проблеми з його чистолюбієм, і винуждені були десятки мільйонів. Реально 2/3 Європи лишили католицький світ. 2/3 Європи відступили від католицизму.